Міст на дорозі, що з'єднує Пологи та Гуляйполе, закрили на ремонт. Збудували його у 50-ті роки минулого століття. Пізніше у 70-ті розширили і звели ще 4 опори. Наразі саме їх збираються укріплювати. Будемо робити роботи по укріпленню опор. Ми зробимо достатньо надійну конструкцію для того, щоб пропустити великоваговий транспорт, щоб їздили і легкові автомобілі спеціальні, і пожежна, і швидка допомога. Укріпимо опори, укріпимо прогонову будову, відновимо узбіччя, все зробимо згідно тих робіт, які ми запланували. Ремонт мосту аварійний, тож точну вартість робіт у службі автодоріг поки що назвати не можуть. Розраховують приблизно на 3 мільйони гривень. Зараз дорогу перекрили, пропонується об'їзд через сусідні села. Завершити роботу з відновленням мосту планують у серпні. Роботи виконуються в рамках експлуатаційного утримання, виконуються аварійні роботи, які необхідно було зробити для того, щоб убезпечити рух автомобільного транспорту, який по ньому проїжджає. Було прийнято рішення частково його демонтувати і відновити його найближчим часом. Плануємо роботи закінчити десь в середині серпня. Я думаю, що до Дня Незалежності ми відновимо рух. Роботи виконує наш підрядник, це «Південьрембуд», місто Кривий Ріг. Підприємство вже зробило не один об'єкт у нас в області по ремонту, так що я думаю, що сумніватися в їхніх можливостях у нас немає підстав.